Всім доброго дня. Ось на цьому місці зараз буду садити малину. Вже викопав ями. Треба посадити 7 кущів. Висаджувати буду ось таку малину. Викопую її поряд. У мене тут росте ряд ремонтантної малини, сорт John Jay. Але для початку потрібно полити ями. А тепер посадка. І знову полити. Тепер я цю всю малину як мінімум зріжу ось так і засиплю землею. Малину я посадив, але тепер мені потрібно її обрізати. Якщо у вас немає секатора, це можна зробити, наприклад, ось такими пласкогубцями. Ось ця частина дуже добре обрізає малину. Власне, малину я посадив, залишив ось такі пеньочки сантиметрів 25 висотою, але так як це ремонтантна малина, яка плодоносить на пагонах, які виросли в цьому році, її потрібно восени, наприклад, там, в кінці жовтня, на початку листопада, зрізати в рівень з землею, що я потім і зроблю. Все дуже просто, ніяких складностей з посадкою малини немає. Ідеальний варіант, так як у мене, коли ти викопав, відразу посадив, тому що у малини коріння дуже таке, знаєте, вибагливе і дуже боїться пересушування, тому якщо ви десь будете транспортувати саджанці далеко, то малину потрібно тримати в якійсь вологому середовищі, щоб коріння не пересихало і не гинуло. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.